Шановні земляки, краяни, медики, прийміть найщиріші вітання з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Вступаючи в Новий рік, ми завжди проводимо підсумки проробленої роботи за минулий рік. Рік важкий. Це і війна, яка проходить на сході України, це і пандемія, яка охопила і нас, і територію всієї України. Кожен із нас, вступаючи в Новий рік, він іде з новими побажаннями, новими надіями на краще, на перспективу, на розвиток. І тому мені сьогодні хочеться щирі слова вдячності висловити нашим воїнам-захисникам, які нас захищають Україну на Східному фронті. Хочеться висловити подяку нашим медикам, які в цей період, уже другий рік, вони надають допомогу хворим на ковід, щоб цю недугу побороти. Шановні земляки, в новому році, я думаю, для всіх нас це саме важливе буде – це мирне небо, закінчення війни на Сході. Щоб пандемія, яка зараз проходить, вона пішла у минуле. І тому всім вашим сім'ям, родинам я бажаю міцного здоров'я, щастя, достатку, благополуччя. Нехай Бог вас оберігає. З наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Веселих свят!